Ми знову повернулися у студію. Хто тільки долучився до нас, вітаємо з вами «Ранок на тисі». Я Ірина Міллер, і у мене у гостях цікаві гості, молоді люди, які навчаються в Ужгородському коледжі культури і мистецтв. Це Юрій Рубіш, це Раїса Гінцяк, це Діана Мартон, а також їхня наставниця, власне, Вероніка Тищук, яка є голова циклової комісії сценічного мистецтва Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Правильно? Така довга назва, але вона має під собою певні речі. І я знаю, що дуже цікаву подію підготували ви. Це буде тиждень циклової комісії сценічне мистецтво. Правильно я називаю? Правильно. Ось я вже тримаю афішу в руках. І тут дуже велика програма, я вам скажу. Велика програма, і як же ж це все ви встигнете показати? Як ви готувалися? Розкажете трішечки про це взагалі? Ну, по-перше, ми нова циклова комісія, нам тільки 3 рочки, як ми говоримо. Сьогодні зі мною представники всіх 3 курсів по одній людині, перший, другий, третій курс студенти. Так як ми започатковуємо сценічне мистецтво як вже представники цього учбового процесу на Закарпатті. У нас є вже продовження, ми вже маємо і бакалавр, мріємо, щоб наш коледж культури перетворився на академію мистецтв. Все до цього йде. Тому головна задача у нас 4 театри в Закарпатті, це підготувати спеціалістів, тому що не дуже хочуть приїздити до нас спеціалісти з Києва, з Харкова, а ми вважаємо, що у нас є своя творча молодь, яку ми можемо підготувати. І от у нас є така традиція в коледжі, навесні кожна комісія, різні спеціальності представляють свою якусь програму, здобутки якісь нові за учбовий рік, що можна показати, що нового відкрили ми в студентах. І от наша комісія почалася з вчорашнього дня і почалася дуже цікавої зустрічі з Михайлом Фіщенком, заслуженим артистом України, нашим наставником, також колегою. Ну, я думаю, якщо захочуть студенти, розкажуть враження після цієї зустрічі. Також вчора ми почали наш творчий такий показ, кожен день якийсь показ буде, і майстер-класи. Це театральний перформанс. Студенти 3-го курсу зробили такий присвячений до Дня Міжнародного дня театру. Називався він «Театр, ілюзія чи реальність». Дуже цікавий такий перформанс, дуже такий складний, але для театру це новий жанр, дуже популярний в Європі. От він у нас вже і в Закарпатті починає себе проявляти. В рамках цього тижня я вже коротенько розкажу. Сьогодні, наприклад, у нас літературно-музична композиція за сонетами Шекспіра, дуже цікава, де студенти на 4 мовах розказують сонети. Далі у нас композиція по творах Шевченко, дуже цікава, з живим супровідом, з бандурою справжньою. Це також для нас таке відкриття, бо цей інструмент, ну, ніби для Закарпаття не такий вже популярний, але ми відкрили для себе цей інструмент. А потім на протязі тижня в нас дуже цікаві гості приїздять із Києва. Вони якби зараз на гуморині в Одесі і приїздять до нас завтра. Це представники дуже відомого такого вже в Європі колективу, квартету «Декру», які нам будуть показувати майстер-класи з пантоміми височайшого класу такого. І наші студенти будуть мати можливість не тільки подивитися, а й прийняти участь у цьому. Знаєте, нещодавно своїм колегою, от якраз на День театру, ми пробували зобразити Шекспіра, Ромео і Джульєту. Не знаю, наскільки в нас це вийшло бути акторами, але я знаю, що тут є молодий актор, майбутній, який Шекспіра читає дуже гарно. Ми його попросимо, Юра, розкажете нам, будь ласка, сонет Шекспіра. Звичайно. Ну, давайте, запрошуємо на сцену, поаплодуємо. Дякую. Чому пишу я без нових окрас? Не мов би стиль змінити не зумів. За модою не йду заразом раз. І не шукаю скрізь химерних слів. Я бачу майбуття в своїх віршах. Тому не змінюй стилю я. Бо кожен вірш – це мій життєвий шлях. За словом автор та його ім'я. Дуже дякуємо, Юр, за гарний сонет. Хотілося запитати, от чим відрізняється читання віршів у школі і коли от приходиш у коледж мистецтв і тебе вчать читати вірші? На що звертати треба увагу? На що справді треба звернути увагу, щоб гарно, сценічно виступити перед публікою? Ну, по-перше, я дуже вдячний всім викладачам, адже ми маємо дуже хороших викладачів, які нас до цього готують. В школі ми привикли, що ми просто читаємо вірш і все. Просто прочитав і все. А ось тут ми намагаємося відчути той психологічний момент письменника, коли він це писав. Яке в нього було відчуття,
що в нього було на думках, чому він бажає це донести до слухача, і чому в нього такі думки. І це ми повністю все, ми розбираємо тему, ідею, надзавдання, тема, про що, ідеї, що хотів донести сам автор. Надзавдання – це те, що я хочу донести із точки зору свого. Чи враховується позиція тіла, як актор має дивитися, можливо, мімікувати, так і поводити себе під час виконання віршів? Звичайно, в залежності від того, який образ. Якщо я прямо граю від Шекспіра, тоді так, я буду, а якщо просто від імені так, я Рубіш Юрій, тоді ні. Якщо це просто, ну, можна сказати, простий вірш, то ні. Просто гарна поза і просто ти говориш красивий вірш. Мені цікаво запитати твою колегиню по цеху, можна сказати, майбутню, так, Раїсу? З Фіщенком ви зустрічалися, так? Так. Враження від зустрічі, які залишилися? Що він вам підказав, як майбутнім акторам, на що звертати увагу? Враження, звичайно, надзвичайні. Тому що, насамперед, мені було дуже цікаво з ним спілкуватися. Тому що він вже є досвідчений актор, звичайно, і режисер. Мені дуже цікаво дізнатися, особливо, як він працює над роллю, як він працює з акторами, які у нього вимоги до акторів. Тому що я теж, якби, планую в майбутньому бути актрисою, можливо, працювати в одному з театрів. І мені дуже цікаво, які зараз сучасні вимоги до молодого актора. Також однією з його порад було саме те, щоб ми не зраджували своїй професії, щоб ми не зупинялися, щоб ми любили усе те, що ми робимо, і головне, щоб ми відчували те, що у нас саме є в завданні і так далі. А ти слідкуєш за подіями нашого обласного театру і за акторами, і, власне, за паном Фіщенком? Чи можеш ти сказати свої враження від сучасних театральних постановок? Так, я нещодавно була на одній з його вистав. Це «Краще залишайся мертвим». Це була поставлена вистава на малій сцені. І, звичайно, враження просто. Там дуже хороша техніка, дуже правильний підхід, багато різних образів у лише в трьох акторів. Звичайно, що це дуже глибока вистава, і мені було дуже цікаво дивитися не лише на постановку самого режисера, а й на виконання ролі акторів. Тобто тобі, як молодій людині, як майбутній акторці, дуже цікава пропозиція сучасного театру обласного, так? Звичайно. О, це дуже тішить, насправді, тому що глядачі завжди залишають гарні відгуки про наших акторів, а молоді актори, власне, виховуються в коледжі культури і мистецтв. І питання до ще одної молодої гості. Яка участь ваша у цьому тижні циклової комісії? Так, яка роль відведена для вас? Для мене роль відведена дуже важлива, тому що я ведуча. І їхні номери, які вони показують, нам демонструють, я маю правильно їх подати, щоб глядач зрозумів, що вони будуть робити. І я скажу вам, що на першому курсі для мене така роль досить важка, тому що раніше я з таким не зустрічалася, і мені досить приємно, що Вероніка Вікторівна доручила мені таку роботу, що я на першому курсі можу проявити себе не тільки як просто студентка, чи то там на якихось таких парах, що ми сидимо, учимо математику. Мені дуже приємно, що я можу бути ведучою, що я можу показати себе, адже зараз на першому курсі це дуже важливо, коли молодий студент виходить на сцену і проявляє себе. Можливо, як людина, яка навчається театральному мистецтву, ти б могла мені як ведучій теж дати кілька порад. Щоб це було для того, щоб я себе впевнено і гарно почувала перед публікою? Ну, насамперед, я думаю, що не потрібно хвилюватися, адже хвилювання нас видає. Потрібно слідкувати за своєю мовою, так як нас навчають син мови, правильно говорити. Ми навчаємося говорити досконало українською мовою, адже актор має володіти українською мовою, щоб правильно показати себе. Так, так, це дуже важливо. Пані Вероніко, на що ще хочете наголосити, чим буде цікава, наприклад, вистава «Папуша»? Папуша? Що ж це означає? Так? Це у нас, бачите, фішка така, у нас створена також на базі коледжу, ще така учбова навчальна театральна лабораторія, яка дає можливість не тільки тим, хто навчається на акторських і режисерських відділеннях, але й всім бажаючим
це як невеликий вже студентський театр. І от у нас є така прем'єра. Ми зараз запрошені на конкурс «Імпреза над Латерицею». Вже як учасники будемо змагатися з кращими колективами України. Дуже хвилюємося. Ну, 9-го числа ми граємо її у коледжі, а 12-го вже готуємося на конкурс. Чим вона цікава? Ми зробили свою версію з такої відомої поеми Ліни Костенко «Циганська муза». Вона дуже рідко ставиться на сцені. Ми зробили свій варіант, вона перетворилася в таку виставу. У нас біля 30 учасників. От, до речі, всі вони, ці троє також приймають участь. Вона скромно, Діаночка, промовчила, що в неї також є роль там невеличка, але дуже важлива. Вони грають, деякі з них, от Рая, наприклад, грають досить такі вже ролі по віку, вже більш набагато старші за себе. Вона у нас вийшла музично, у нас багато живої музики, вокалу, хореографії, так, живого інструменту. Чи як на вашу думку, чи готові студенти вашого коледжу до такого десь театральних до таких речей, як театральні змагання і, можливо, імпровізу під час театральних змагань, коли треба проявити себе? Ну, думаю, раз ми вже подали заявку, то ми вже трошечки готові, в собі, так? І, до речі, ці фестивалі, вони дуже корисні тим, що ми можемо не тільки себе показати, але й подивитися, який рівень взагалі зараз молодіжних театрів в Україні, і подивитися, хто кращий за нас, і чогось навчитися. Тим більше в рамках фестивалю також багато майстер-класів, один з них і ми будемо показувати. Тобто нас попросили вже показати майстер-клас з акторської техніки і біомеханіки Мерхольда. Так що Євген Віталійович у них викладає також, Євген Віталійович Тищук, і вони також це вже опанували і можуть поділитися своїм досвідом з іншими студентами. Чи дотримуєтеся ви класичної бази десь викладання театрального мистецтва, чи десь йдете за новими віяннями, додаєте якісь, не знаю, технології у свої вистави, щось нове, що роблять от модерні театри світу? Дякую за питання. Це дуже важливо зараз, бо ми дійсно, так як ми новостворена така спеціальність, театр не може бути осторонь сучасних якихось технологій і сучасного підходу. Звичайно, ми базуємося на класиці, як ми говоримо, на Станіславського ще ніхто не відміняв. Ми навчаємося на якійсь базі хорошій Леся Курбаса, відомих таких митців Всесвіту, але намагаємося йти вже сучасними шляхами, робити більш акцент на акторові, поменше цього всього, що було занадто на сцені. Тобто зараз іде тенденція така, що головне – актор на сцені, мінімалізм в декорації, в усьому, а головне – оця душа акторська, його слово і вміння. Тобто глядач має бути зосереджений на самому акторові, на тому, що він несе в собі. Мені здається, і для актора стала робота цікавішою, оскільки на нього більше лягає відповідальність, декорації десь її знімали, пом'якшували роботу, так. А тепер от треба самому все це виразити. Цікавіше, але і складніше. Водночас, тому що зараз іде епоха, як ми говоримо часто на уроках, універсального актора, тобто він має володіти акторською технікою, він має мати гарну вимову, потужний голос, вокальні дані, хореографічні дані, бути пластичним, вміти імпровізувати, як ви говорили, викручуватися з будь-яких ситуацій, бути харизматичним, як зараз дуже модно говорити. От, інакше театр, не заманиш театр, якщо ти не будеш цікавий. Я помітила з вашої афіші, що такий особливий акцент йде на пластичну виразність та пантоміму. Чому, власне, пантоміма така важлива при акторській мистецтві? У нас цього року нам вдалося запросити дуже цікавих гостей до нас. Вони їдуть із Києва через Одесу, Гуморину до нас. Це відомий, всесвітньо відомий такий квартет «Декру», і представники його двоє в нас, таких доцент кафедри режисури Київської муніципальної академії, її син Микита. Вони приїздять до нас, щоб два дні для коледжу культури показувати майстер-класи з пантоміми та пластики. Зараз настільки цікаво, це трошки такий жанр, який був якісь роки забутий, зараз він знову ж таки відкривається. Вони об'їздили практично всю Європу, вони були в Монте-Карло, уявіть собі, в Парижі, і от вони заїжджають до нас в Ужгород. І в рамках нашої цієї комісії ми дуже їм вдячні, ми їх дуже чекаємо. І всі студенти хочуть прийняти участь у цьому дійстві, чомусь нового для себе відкрити, якісь можливості для свого тіла.
Знаєте, я останнім часом спостерігаю, що театральне і кіномистецтво на Закарпатті дуже потужно розвивається, йде в час, в ногу з часом, можна так сказати. І я думаю, що ми можемо стати мекою театрального мистецтва, як ви вважаєте, на Україні? Ми мусимо стати мекою театрального мистецтва. Хоча вчора от ми так спілкувалися з Мішою Фіщенко, говорили, що, на жаль, це є тенденція взагалі зараз в Україні, що на театральне мистецтво не дуже звертаються уваги на рівні держави, на жаль. Але все ж таки, і дуже тяжко тепер акторам, і молодь зовсім інша тепер, вони не будуть такі жертовні, як ми були, що ми приходили, я навіть не пам'ятаю, по-моєму, 70 рублів зарплата моя перша була зарплатня. Але все ж таки романтики були, є і будуть, для яких мистецтво вище за матеріальні блага. Тому, я думаю, все одно будуть актори і будуть глядачі, які будуть приходити на них дивитися. Нехай будуть, тому що глядачі завжди чекають гарних вистав, постановок і, звісно, гарної гри акторів. Нагадую, у нас у студії був Юрій Рубіш, Діана Мартон і Раїса Гінцяк. Це молоді студенти коледжу культури і мистецтв, а також їхня наставниця Вероніка Тищук. Це голова циклової комісії сценічного мистецтва Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Дуже вам гарно дякуємо, що ви звітали до нас у студію. Приходьте ще. А ми рухаємося далі нашим ефіром. І зараз у нас сюжет, до речі, про цікаві речі, рубрика у нас. І будемо говорити про театральну біомеханіку. І автор цього сюжету – наша колегиня Ірина Олег.